Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу до нового відео. Воно сьогодні буде теговим. Я хочу підтримати Віталіка з каналу Віталій Грін і записати свою версію окупованого тегу. Отже, 15 запитань, постараюсь коротко і лаконічно на них відповісти. Хоча ви знаєте, коли я дивилася відео Віталіка, я розуміла, що в мене вже якась початкова стадія Альцгеймеру, тому що я половину запитань, я просто загубилася, я забула відповіді на ці запитання і намагалася якось це все пригадати. Одним словом, давайте я почну відповідати на запитання і подивимось, наскільки добре мені це вдасться. Отже, перше запитання. Перші парфумерні спогади. Мій перший спогад – це я маленька, ну як маленька, мені вже так років, напевно, 13-14, десь отак от. Я хворію на грип, дуже в важкій формі, з височенною температурою, з галюцинаціями від цієї температури, все як положено, дуже-дуже важкий грип. І одного ранку я лежу просто в якомусь такому гарячому, такі в гарячці, і дивлюся, як моя мама збирається на роботу і бризкається парфумами. Це був або Жозе, або Шет якийсь, ну мені здається, що це був Жозе. І вона в мене така многопшикальниця, вона так гарненько полилась цим парфумом, пішла на роботу, і в кімнаті просто стояв штин цього парфуму, і мені пахло з кишим борщем. Ну, це жахливий спогад, але який є. Це перший спогад, і ви знаєте, от мої батьки завжди згадують і страждають за ароматом Еліпс від Жакфат. Я взагалі не пам'ятаю цього парфуму. Я не знаю, як він пахне. Хоча мій папа завжди згадує, що мама завжди пахла Еліпсом. Що це таке, я не знаю. Я ніколи не бачила цього флакончика у мами. Тільки вздохи, ахи моїх батьків і все. Ніяких в мене особисто спогадів на рахунок Еліпсу немає. Тільки Жозе, тільки кислий борщ. Друге запитання. Перша покупка аромату. Ось тут то і почалась прогресувати моя деменція. Тому що я не пам'ятаю, який перший парфум я купила собі сама. Звичайно, в мене були парфуми, і ви знаєте, аромати в мене були вже в дорослому віці, коли я вже була заміжна. Я взагалі не пам'ятаю, щоб я користувалась парфумами до заміжжя свого. Я пам'ятаю, якісь дезіки там у нас були, щось таке, но ніякої розливної парфумерії, ніякої аналогової там і так далі, номерної. Не пам'ятаю я цього, не було в мене цього. Ну, не було в мене парфуму. Я пам'ятаю тільки, що в мене був дезодорант такий білий з чорним і такий знак оклику на ньому був. Ось цей дезодорант я дуже любила, я постійно ним користувалася. Все. Потім, коли я вийшла заміж, прийшли парфуми якось в моє життя разом з моїм чоловіком, да? З моїм спонсором, так би мовити. Ну, мається на увазі, він мені дарував якісь там парфуми на якісь там свята. Але от коли я купила сама собі аромат, це вже був період мого такого маніячества, початку мого маніячества. Я не пам'ятаю, який саме це був, ну і давайте я покажу два, які я купила одні з перших, сама собі купила. Мандаріна Дак. Класична ось така мандаріна Дак. Часто про неї говорю, розповідаю. Цитрусовий такий, цитрусово-перчений аромат. Дуже красивий. І взимку, і влітку, і будь-коли. Купила його абсолютно всліпу. І була щаслива, тому що він мені дуже сподобався. Шикарний аромат. І десь в цей самий період, от початок мого парфманячества, один з перших ароматів, який я поставила собі на полицю, був Lalique Le Parfum. Це, що ви чуєте, піка, ні, зараз воно перестане. Це вже дубль. Один я використала, ось такий от повний флакон. Не сама, я ним трішки ділилася, але небагато. Але все ж таки використала. Майже повний флакон я використала сама. Я обожнюю цей аромат. Мені цей дубль дістався по обміну, ванільний, з ось цим лавровим листочком, який
дехто навіть умудряється сказати, що це пахне їм борщем. Друзі, це взагалі не борщ, це ванільно-пудровий з такою терпкуватістю аромат. Ось цей лавровий лист, мені він чується вишневою кісточкою, тому я цей аромат обожнюю. Я його так само купувала всліпу колись і ось навіть задублила з часом. Третє запитання. Перша покупка нішевого аромату. Угу. Ну, я забула його принести. Зараз я візьму його. Ось він. Це Dark Purple від Монталь. Це перший нішевий аромат, який я собі купила. І взагалі це перша ніша, яку я понюхала. Я замовила собі декілька пробників Монталь. Тоді був просто бум на Монталь. Ви знаєте, це десь, можливо, 16-й рік, я точно не пам'ятаю, але я дивилася в той час б'юті-блогерів. Б'юті-блогерів наших українських, зараз я вже давно їх не дивлюся, але був період, коли я їх дивилася, і вони там всі як один нахвалювали ось цей Монталь. Там Інтенс Кафе, Розес Маск і так далі, і всі про них гуділи, і я зайшла в Брукарта, там їх просто, ну, море. І це було для мене дуже стресово, тому я замовила собі декілька пробників. І я пам'ятаю, коли я нанесла на себе цей аромат. Не на себе, я так боялася, так хвилювалася, бо всі казали, це так голос, це так незвично, це щось таке, сяке. І що це зовсім не люксове. Да? І для мене це було щось, ну, таке, знаєте, переживательне. Я так хвилювалася. Я понюхала його з пробірки, я не пам'ятаю, чи я кудись нанесла його на якусь бумагу, чи куди, я не пам'ятаю. Ну, я була в шоці, тому що для мене це справді була ніша нішова, це взагалі було щось таке неймовірне, аромат, який пахне гнилою сливою, трояндою, але в першу чергу гнила слива. Це було, для мене це було шоком. Як можна пахнути, на себе наносити це гнилу цю сливу. Але я коло того пробника, знаєте, як той кіт біля валер'янки, і так і сяк, і так і сяк, і нюхала, і я просто розуміла, що мені це подобається. І я, можливо, навіть була сама від себе в шоці, як мені може подобатись гнилі сливи. Але от, одним словом, замовила, і я ходила така, я пам'ятаю, що до мене приїхала мама з сестрою, і от, ти що собі купила Монталь, там та-та-та, щось таке. От, ну, це була перша моя нішева покупка. Я пам'ятаю, що тоді я затестила кілька, і серед них був Чоколад Гріді, він мені взагалі не сподобався. А ось цей дуже сподобався. Я його першим замовила, далі замовила ще два від Монталь, а це були мої, в принципі, перші нішеві аромати в колекції. Четверте запитання. Найкраща і найгірша покупка всліпу? Це дуже важке для мене питання, тому що, як я вже сказала, з моєю деменцією щось там згадати. Я отак от подивилася на свою парфумерну полицю. Я можу одразу сказати за негативний свій досвід, да, за невдалу, найневдалішу, напевно, що сліпу покупку. Це була ракушка від Френка Олівера. Я багато разів вже про це казала, у мене ціле відео є про це, що це мій парфумерний жах, це слива, якась така димна, гірка, ну, зовсім не моє, але я пам'ятаю, що я його замовила. Там такий симпатичний досить флакон, і він, до речі, в коробочці був в такій от якійсь синій бумазі, дуже гарно так все було, я так його дістала і одразу з дуру на себе пшикнула, мені аж зле було. Тут якийсь сонячний зайчик я ловлю. Сьогодні дуже сонячна погода. Я засунула штори, але все рівно сонце пробивається. І от ви бачите зайчики. Це була найневдаліша покупка всліпу. Звичайно, були ще там якісь не дуже вдалі, але вже такого прям розчарування в мене не було, як з тією ракушкою від Френка Олівера. Ну, найвдаліші сліпі покупки. У мене їх було досить багато. Ті самі Серж Лютени. Я майже всі купувала всліпу. Майже всі. І я обрала для цього тегу Арабі. Знятий аромат, який я просто вирвала, можна сказати, вже з останніх оцих випусків. Ну, мається на увазі з останніх
в останній момент, доки вони ще були, доки їх ще можна було десь купити. От я просто урвала, так би мовити, от стільки я зносила, якось я його бережу, тому що я обожнюю арабі. Це схід, це оця якась індійська, можливо, лавка з всякими сухофруктами, спеціями різними, всіляким. Дуже приємний, надзвичайно. Солодкувато спецієвий, такий гарний, такий затишний, такий рідкісний, по-моєму, навіть знятий вже аромат. Одна з найвдаліших сліпих покупок, безумовно. Яку марку чи парфдім ти не носиш та не розумієш? П'яте запитання. Ну, ви знаєте, я так зрозуміла, що в люксі принаймні, тому що, ну, за нішу я не буду говорити, тому що її багато і вона різна, складна, і в кожному нішовому бренді, в принципі, є щось до смаку, а щось ні. Я скажу за люкс. В мене немає ароматів від бренду Burberry і від бренду Bulgari. Вони навіть для мене якось співзвучні. Ну, що стосується Bulgari, то, в принципі, мені подобаються там аромати, наприклад, той же чоловічий, ось цей чорний Black to Back, щось таке, не пам'ятаю. Якщо я не забуду, я вставлю вам флакончик, як виглядає. Дуже гарний такий спеціальний аромат чоловіча гурманіка. Що стосується ароматів від бренду Burberry, якось я їх не те, що не розумію, мені не подобається. От я їх слухаю, там я їх нюхаю, в мене є пробники, якісь від Леванти, але мені жодного разу не захотілося поставити на полицю повноцінний флакон. Колись, правда, у Вінниці, я пам'ятаю, що мені дуже сподобався в Брокарді чорний ось цей My Burberry Black, здається, да? Але потім, коли я його перетестила, знову ж таки, ну, не викликають вони в мене вау-ефекти, не викликають вони в мене бажання поставити хоч щось собі на полицю, хоча я знаю, що багато хто навпаки любить Burberry, особливо цей боді, там, ну і так далі, багато там є гарних ароматів, але якось не на мій смак. Вони мені, в принципі, подобаються, але платити за них гроші я не готова. І я впевнена навіть, що якби я навіть щось купила, я би не носила. Воно б так стояло. Якось не мій бренд, напевно, не знаю. От. Що можу пригадати? Ну, от Lacoste. У мене є тільки ось цей класичний Lacoste парфум. І то я не скажу, що я там фанат цього аромату. Такий звичайний парфум. Щоб мені щось подобалось від Lacoste, я такого не пригадаю. Це, напевно, ну, один з найяскравіших, як це питання стоїть, марок, це Burberry. Ну, от якось немає. Шосте запитання. Чи є у тебе правила дозування аромату для офісу, транспорту і так далі? Ну, звичайно, коли я наношу на себе аромат, я не думаю, чесно, у мене нема правил. Я не думаю, так, я зараз в транспорт піду. А зараз я поки дойду до маршрутки, скільки це часу пройде, вивітриться там аромат чи ні, це я на роботу йду. Ага, якщо йду на роботу, то це ж я на дорогу витрачаю там півчаса чи 40 хвилин, воно вивітриться. У мене нема таких заморочок. Я люблю багато пшиків, це правда. Я люблю активно носити так от прямо аромат. Але, ну, не завжди це вдало, тому що іноді можна нашкодити самій собі, тобто ти ніби наносиш аромат від щедрості душі, да, і потім цей же аромат тебе починає напрягати. Це, як правило, відбувається з якимись такими шкіряними, важкими парфумами. От. В принципі, я ношу багато. І особливо не страждаю, да й особливо і люди не страждають, хоча, ну, декілька разів, звичайно, я отримувала якісь там антикомпліменти. Можливо, це якраз таки зв'язано з тим, що було багато пшиків. Людина просто душилась біля мене. Можливо. Сьоме запитання. Що тебе надихає на покупку аромату, настрій чи подія? На покупку аромату мене надихають знижки. От. Перша умова, по якій я купляю, чому я купляю парфум, це його ціна.
Звичайно, там якісь події ніколи на мене. В мене нема такого, знаєте, як в багатьох, до речі, пар захоплених і блогерів особливо. От я собі зробила подарунок на Новий рік, я собі зробила подарунок на день народження, купила якийсь там дорогий аромат. В мене такого немає. Я не роблю собі подарунок на якусь подію, тому що я, в принципі, якщо гарна ціна, я куплю собі незалежно від того, яка подія сьогодні, цей парфюм, да? І навпаки. Тобто, якщо навіть в мене день народження, але цей аромат дорогий, я його не куплю. Якось так. От, настрій, да. Настрій, да. Буває, що якась хандра нападає, щось хочеться, хочеться якоїсь емоції, да? Якоїсь новинки, щось хочеться, і тоді ти починаєш щось шукати. Як правило, це якась сліпа бюджетна покупка. Таке, знаєте, щоб збити оцю оскомину. Срочно щось треба купити, срочно щось треба понюхати нове. От. Але, як правило, для мене відправною точкою є ціна на парфум. Восьме запитання. Які аромати зараз набридли чи викликають негативні емоції? Ті, які набридли, в принципі, вони може і є. Нещодавно виходили відео «Люблю, але не від усього серця». Це ті парфуми, які я не ношу так часто, хоча, в принципі, їх люблю. Ну, такі, що ви прям викликали негативні емоції, я таких ароматів не тримаю в себе, тому що для чого вони мені потрібні, якщо вони викликають негативні емоції? Як правило, я позбуваюсь таких парфумів. Ну, один з таких це та сама ракушка від Френка Олівера. Я не знала, що з нею робити. Я взагалі не уявляла, що вона може комусь сподобатись. Але коли до мене приїхала моя сестра, чи я відвезла в Вінницю цей парфум? Я вже не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що коли вона понюхала цю ракушку, вона їй так сподобалась, я була шокована. Я сказала: Боже, забери, щоб я навіть не бачила. Я пам'ятаю, що я навіть їй робила комплімент з часом на цю ракушку, не знаючи, що це ракушка. Просто от сестри якось мені от воно подобалось. І навіть на сліпому затесті я, в принципі, не зафукала ту ракушку. Це таке, неприємний якийсь такий якір в мене з цим ароматом. Да? Так, щоб якісь негативні емоції. От я подивилась на свою поличку. Ну, таких, напевно, немає. А дев'яте запитання. Улюблені та неулюблені ноти в ароматі. Які ноти повинні чи не повинні бути в улюбленому парфумі? Ну, повинні чи не повинні, це таке питання. Які улюблені? Я обожнюю троянди в будь-яких проявах. Я люблю спеції, не всі. Але люблю спеції. Люблю альдегіди, але не всі. Я з обережністю відношуся. Але якщо в ароматі є троянда, 99,9%, що мені аромат сподобається. Я обожнюю троянди. От просто. Я люблю пачулі. Не всякі, знову ж таки. Тут, розумію, тут на кожну ноту можна своє але сказати. Люблю пачулі, але не надто там пріліни, надто пріснявілі. Я там люблю спеціалі, але не надто гострі, не надто чоловічі. Ну і так далі. Я люблю шкіру, але знову ж таки якусь там помірну і так далі. А от коли мова йде про троянду, я люблю троянду будь-яку. Напевно, єдиний аромат з нотою троянди, який мені не зайшов, от на моїй пам'яті, це, здається, воркшоп, чи як воно називається, такий бюджетний парфум. Знову ж таки, якщо не забуду, покажу вам флакончик. Купила його всліпу, і це, напевно, так відноситься до запитання про провальну покупку всліпу. Не зрозуміла захвату від нього. Для мене, да, він гарний, безумовно, але це не парфумерія, це просто ароматизатор. Я не знаю, що завгодно, але не парфуми. Тобто, пшикати таке на себе я не можу. Я від нього позбулася. Далі, які не улюблені, не подобаються мені в парфумерії. Лаванда. Думала, думала, щось крутилось. Лаванду, як правило, я не люблю. Якщо я бачу лаванду в парфумерії, я ніколи, скоріш за все, я не куплю цей аромат всліпу, наприклад. Я ненавиджу туберозу. Якщо там в піраміді є тубероза, я ніколи його не куплю. Ніколи. Тому що
Дуже рідко де, і це, як правило, стара французька парфумерія, там якісь шипри квіткові, або ще щось там, де величезні такі громадні просто піраміди, в яких є тубероза, і там, ну, ніби як важко її, не те, щоб важко, а прям вона не солює. Вона там настільки замішана з усіма різними іншими нотами, що, в принципі, якось можна миритися, да? Але, як правило, в 99,9 випадках тубероза мені не подобається. Це така нота, яка от 100% ні. І лаванда, скоріш за все, ні. Ну, тобто, в переважній більшості випадків ні. Да, це троянди, це м'які спеції, це дзвінки пачулі, не якісь такі агресивні. Це шкіра мені подобається останнім часом, хоча раніше. Інжир. Інжир я просто обожнюю. Це надзвичайно красива нота для мене. От якось так, що згадала? Знову ж таки, пробачайте мені мій альцгеймер. Так, 10-те запитання. Улюблений парфумерний дім та парфумер. Ну, знаєте, судячи з кількості флаконів, то можна, наприклад, зробити висновок, що моїм улюбленим парфдомом є Герлен, Шанель, Тьєрі Мюглєр і Серж Лютен. Це от чотири бренда, яких, ароматів яких в мене найбільше в колекції. І то в цьому році я позбулася двох Серж Лютенів. Ну так, так сталося. У мене було їх 10, зараз в мене їх лише 8. От. Що стосується парфумера, ну напевно, що ці парфумери і є моїми улюбленими. Той же Крістофер Шелдрейк, да, який робить переважно більшість ароматів для Серж Лютена. Мені подобається дім бренд Hermès останнім часом навіть дуже. Мені подобається ця якась аристократична така жилка в цьому бренді. І парфумер довгий час парфумером даного бренду був Тьєрі Вассер, здається, да? Альберто Моріліс, Тьєрі Вассер. Це ті парфумери, які мені подобаються. Крістофер Шелдрейк, як я вже сказала. Ну і напевно Домінік Рупйон, тому що, ну, це такий, знаєте, гігант просто, який робить аромати надголосні, там шлейфові дзвінки. Аромати, які ти одразу впізнаєш. Ти одразу знаєш, що це воно, що це за шлейф і так далі. Якщо ви подивитеся, які аромати зробив Домінік Рупйон, то одразу все стане зрозумілим, і якщо аналізувати знову ж таки мою колекцію, ну напевно, тому що багато ароматів в мене від цього парфумера, і колись я дійсно ним захоплювалась, але я втомилася від такого, знаєте, від такого от впізнаваного. Мені от зараз більше подобається Альберто Моріліса аромати, такі якісь тендітні, більш такі якісь помірні. От, можу ще виділити Бернар Дюшофор, але небагато я знайома, на жаль, з його композиціями. Але я пам'ятаю, що мені попадались на сліпих затестах аромати цього парфумера, і всі вони мені подобались. Він такий незвичний. Так, далі. Ну, Жак Польш, да, ми зрозуміли, Шанель, Герлен і так далі. Далі, 11-те запитання. Улюблений і не улюблений аромат. Ой, ну це таке питання обширне. В мене багато улюблених ароматів. Навіть от можна подивитись відео. Знову ж таки, якщо я не забуду, я залишу посилання. 10 ароматів, без яких я не я, було відео, теж тегове. Це такі аромати, які в цьому році, можливо, або на якийсь цей період мені найбільше подобається. Завжди мені подобалось коко, класична коко. От така. Я завжди вважала цей і вважаю цей парфум своїм парфумерним. Я одним із надзвичайно красивий аромат. Така багата композиція, такий шикарний. Це гвоздика, спеція, знову ж таки.
не для кожного. Ну, такий аромат потужний, потужний, не кожний зможе його носити, я думаю. Ось цей мій улюблений. Gucci Eau de Parfum 2. Арабі той самий, Лалікну. Неулюблений. Ну, знову ж таки, нещодавно було відео «Люблю, але не від усього серця». Не те, щоб не улюблені, просто вони подобаються мені ці аромати, але не викликають якогось захоплення. Неулюблений от зараз, на даний момент, ну, не знаю, можливо, «Лулу» від Кашарей. «Ексума» – два аромати, які в мене там стоять, і «Клон» на «Удбукет» і «Ветиверний» так само. Якось рівно я до них, в принципі, дихаю. Є такі декілька не дуже улюблених. Я стараюсь їх одразу якось мамі подарувати або якось продати, ну, позбутися. Але Лулу Кашарель в мене є, тому що в мене вже був один Лулу Кашарель, я його віддала мамі, і от до мене ще один потрапив до рук. Да, от. І Алісандра, моя донька, його носила, і на ній він звучав досить приємно, тому я поки що не спішу з ним розставатися. До речі, можу виділити Comme des Garçons двійка, ось ця в срібному флаконі, яка багатьом подобається, а мені, на жаль, вона не подобається. У мене було два, знову ж таки. Я купувала собі цей аромат, і він мені сподобався, але вийшло так, що я ним переборщила. От той самий випадок, коли ми говоримо, чи є, коли було запитання, чи є якесь дозування в цих пшиках. Да? Я нанесла тоді від великого кохання до цього аромату, нанесла на себе багато пшиків, і я просто єлі вижила до кінця дня, щоб сходити в душ. Після того я вже не могла користуватись тим парфумом. Я його продала. І через певний період часу він знову з'явився в моїй колекції. І я дала йому шанс. 2 роки намагалася його з ним все ж таки потрошувати. Не змогла і знову позбулася. Тому це от не улюблений. Нехай буде. Так. 12-те запитання. Аромат, якого було за все життя використано найбільше? Скільки саме? Ну, за все життя я використала 4 флакони. 5. Ну, один на пару з чоловіком, то я його, окей, не буду рахувати. Ну, перший – це, звичайно, коко, ось цей, який я сказала, це дубль. Перший аромат, перший флакон на 100 мл я випшукала на себе за роки 4, напевно. Напевно, за роки 4 я використала той флакончик, одразу його собі задублила. Ще коли в мене він був, я собі вже його задублила. Тому обожнюю. Лавіабель великий, от я не пам'ятаю, 75 мл чи 100, не пам'ятаю. Ну, великий флакон я використала, ось це в мене дубль. Це мені подарувала вже Альбіна, тут, здається, 50 мл. Не бачу. Ну, напевно, 50 мл. Я його раз тільки носила, поки що, але в свій час отаку бадью роки, напевно, за 3 я використала. Да. І користувалась я сама. Я його так любила, цей аромат. Ну, я його і люблю, в принципі, зараз. Гарно. Я от нещодавно його, до речі, носила. Він так гарно на другий день звучить з волосся. Красивий такий солодкий аромат. Використала бадью на себе, всю на себе. Ну, власне, той самий лалік, про який я казала, ось такого. Ну, я поділилася ним буквально 2 чи 3 рази. От. В основному, там, ну, нехай 80 мл я на себе 100% випшикала. І от знову сотка в мене з'явилася. Ну, і, звичайно, Gucci був в мене, я так само не пам'ятаю, чи 75 мл там були флакони. Я вже не пам'ятаю, який був об'єм. Тут, здається, 50-ка. Да, це 50-ка. У мене був більший об'єм. Чи сотка там, чи 75 мл. Я не пам'ятаю. Єдиний флакон. Я його випшикала все на себе. Десь, напевно, менше, ніж за рік. І все. І потім страждала, аж доки от Альбіна мені не презентувала ось цей залишок у флаконі. Тепер я його бережу, отак от нюхаю, і як спогад, як щось таке приємне. Так,
13-те запитання. Декілька ароматів, які були, закінчилися і хотіли б повернути знову. Напевно, таких нема, ви знаєте. Прям, щоб закінчились, от всі, які в мене закінчились, улюблені, вони, в принципі, і повернулися до мене. Да? Аромати, які можуть закінчитися, якось от спрацьовує ця така стоп, сигнал стоп, що треба менше користуватися, також неправильно. Якось ти починаєш економити, починаєш аромат обирати на якусь особливу подію. Такого, щоб прям закінчилося і хотілося повернути, ну, як я вже сказала, всі, в принципі, повернулись до мене. 14-те запитання. Найстрьомніші флакони в бюджеті люксі ніші. Ну, ви знаєте, я так, в принципі, лояльно, досить лояльно відношусь до флаконів. Звичайно, мені подобаються лаконічні флакони, типу Серж Лютена, типу Шанель. От вони звичайні, їх зручно зберігати і так далі. В той же самий час мені подобаються флакони, старі флакони Герлен, коли вони були всі різні, да? Коли ще не були залиті всі в однакову тару. Ну, це не те, щоб стрьомний флакон, він просто дивний. Я покажу свій, це той бой від Москіну. Я довго не ставила собі на полицю цей аромат, можливо, через флакон, тому що ну, для мене це дивно. Аромат мені подобається. Зараз, в принципі, я звикла до цього флакону, він мені навіть подобається. Він не те, щоб стрьомний, він просто дивний. Чоловіча троянда це для мене. Дуже такий гарний аромат, давно його, до речі, не носила. Ну, погодьтеся, ну дивно виглядає. Ну, оце, да, яке воно от, приємне таке от, лаконічне, і це. Не дуже мені подобаються от ці балони. Хоча, знаєте, я передивилася трішки своє до них відношення, тому що вони краще переживають світло. То флакони темні, і якщо на них потрапляє світло, нічого страшного з ними не відбудеться, тому що флакони не скляні, а такі жестяні. Ну, все рівно трошки дивно. Жахливі флакони у Quinto Canto, ось такі, типу, бархатні, велюрові. Ну, це не тільки у Quinto Canto є, і в других брендах такі от. На них все липне, і воно з часом стає дуже таке негарне, непрезентабельне. Ну, не подобаються мені такі якісь дитячі флакони, типу, в кого це? В Кашерелю ці помади там, да? Ну, погодьтеся, воно виглядає трохи дивно. Але, в принципі, я досить лояльно відношусь до флаконів. У арабів дивні флакончики, теж не всі мені подобаються. Ну, я от казала приблизно, що я вважаю таким не те, щоб стрьомним, але точно дивним. Так, і останнє запитання, 15-те, три найбільші хотілки. Ви знаєте, в мене немає якогось такого загострення, якогось такого, знаєте, що от я хочу. В мене є, звичайно, хотілки досить дороговартісні, і не факт, що вони в мене з'являться. Тому що, знову ж таки, це дорого. Я не готова платити такі гроші, ну, але на то вони і хотілки, на то вони якісь такі мрії, да? Нехай там залишаються мріями. Перший аромат – це Red Shoes від Jacques Fat. Аромат, який колись потрапив до мене на сліпий затест ще до війни, і він мені надзвичайно сподобався. Я погано пам'ятаю нюанси цього парфуму, я просто пам'ятаю свій ефект вау від нього. Там червоні такі шипучі ягоди. Дуже мені той аромат сподобався. І в мене була можливість його купити. Він був тоді, він завжди був не дешевий. Але він тоді був якось доступний ще в Бомонді в більшому об'ємі. І я чомусь от не купила. Чомусь не купила, а зараз вже і не знаю, чи колись куплю. Sunshine від Amouage, звичайно. Це не те, щоб моя хотілка, це моя мрія якась така, знаєте, як це, ну, не судьба, щоб вона здійснилася. От так. Це занадто дорого. Для мене я не можу купувати такий дорогий флакон, такий дорогий аромат.
Ну і напевно, нехай буде Суар де Лун від Сіслей. Я людина, яка любить стару класичну парфумерну школу. От так. Я люблю шипри. Шипри – це одна з моїх найулюбленіших взагалі направлень в парфумерії. Чому в мене до цієї пори нема Суар де Лун? Ну, це більш реальніший аромат, який, точніше, аромат, який більш реальніше поставити собі на полицю, тому що, в принципі, десь на вторинному ринку можна його, в принципі, знайти за якісь такі, ну, нормальні, скажімо так, гроші. От я подумаю на цей рахунок. У мене є мініатюрка Суар де Лун. Мені хочеться поставити його на ряду з Женуар, наряду з Міцуко. Хочу, щоб в мене була Суар де Лун. Нехай будуть такі хотілки. От якихось таких, знаєте, гострих прямо хотілок, що от я так хочу, не можу. Нема таких, але я помітила, що в цьому навіть році з'явилися в мене ті аромати, про які я навіть вже не думала, що вони в мене з'являться, і я їх записала в ті самі нездійсненні мрії, але от вони в мене з'явились. Наприклад, Gucci Eau de Parfum 2. Я ніколи не думала, що в мене колись може з'явитися хоч який-небудь залишок цього аромату, тому що його нема. Його ніде нема. Все, він знятий. Він, десь його знайти – це шалені гроші. І от, будь ласка, розумієте? Тому посилаю всесвіт оцю от свої хотілки. Це Jacques Fatre Choux, це Sunshine від Amouage, і це Suar de Lune від Sisley. От. Ось такий от в мене вийшов, моя версія тегу вийшла. Сподіваюсь, вам було не нудно, більш-менш цікаво. Якщо це так, то підтримайте мене вподобайкою, переходьте в інфобокс, я залишу посилання на відео Віталіка. Дивіться його відео також, підтримуйте його також. Взагалі, підтримуйте україномовний YouTube, це дуже важливо. Підтримати ви можете нас вашими лайками і коментарями. Дякую за увагу, друзі. Бережіть себе. Всім па-па.